М'ята запашна. Йдемо до маминого подвір'я. Коли був прильот, це вікно було знищено вщент, то Сергійко, братик, заложив його кирпичом. Нарцисики є. Піон буде скоро. Дощ не сильно дає поработати, в плані пополоть бур'ян, бо земля дуже сира, ну тим не менше щось робимо. Будиночок матусин. В цьому году наводнення страшне, звісно. Влаги багато. Колонка. В колонці вже це третій раз, бачите, скільки води. Считай, що повна колонка води. Дорогі друзі, зараз я вам покажу слід від осколку. Осколок, до речі, там внутрі. Бачите, його видно, желізний. Осколок від снаряду. Снаряд прилетів через дорогу до сусідів. Це було, здається, в вересні того року. І знищило в віранді то вікно в будинку, де було кирпичом заложено. І сюди, тобто, якби хтось тут стояв, то напевно, що вбило, попало б до серця або в голову. Там вижити варіантів мало. А ось я вам зараз покажу, як виглядають ці осколки від снаряду. Дивіться, які вони. Всі сторони гострі. Тобто, якщо попадав в тіло, мені кажеться, вони просто на виліт пройдуть. Вони навіть не застрягнуть, хіба що в кістку може де застрягне, а так пройде навскрізь людину. Це такі осколки від снаряду. Це батько мій збирав ці осколки, тоді він вже дуже хворів, ночі збирав. Тому що прилетів до нас в огород один снаряд і один до сусідів. На жаль, батько помер в січні місяці цього року. Оце така знахідка осталась. Йдемо до мами, подивимося, що вона там робить. Мама на велосипед, на якому вона їздить. Це для неї здоровий, це я їздю на ньому, як приїжджаю до села. А це мама. Він, звісно, в неї трошки вже поламався, там пружина десь в неї. Чи Сергійко зробив їй пружину, чи що. Щось таке вроді наче. В цьому році навіть у підвалі вода. Зараз пройдемо далі подивитись. Навіть в підвалі вода. Такого не було вже
більше десятки років. Це вода. Мамині закрутки. Там закрутки. Тут якісь закрутки. Оце таке. Томатик. Томатик. Для борща. Ось такі справи, друзі. Вода – це ужас, звісно. А ось і мама сидить. Подивіться, що вона робить. Та ну як камінь затопило вроді поки. І все. Мамина фабрика, пельмень. Спочатку почала маленькі, зараз буду менше ліпити. Та ліпи вже все підряд. Терпіння не вистачає, якби їх мало. Як важко прожити на білому світі, без маминих рук і тепла. Вже день догорає, а я все благаю, щоб ти, моя мила, була. Рідна моя, я шепчу твоє ім'я. Мамо, як тобі живеться, мила мамо, ти мені життя відкрила, мамо, тепле сонце і ясна зоря. Безхмарне небо, мамо, як люблю тебе на світі я. Ходімо на город. Це малина, вона вже пропадала, ми її оставили. Вона трохи буде прорядити її, бо густа. А ось молода грушка маленька. У цьому році вже будуть плоди якісь будуть. Персик, звісно, всох, не знаю чого, вроді би морозу не було. Можливо, холодний вітер був. Бачите, воно почало цвісти і все засохло, він почернів. Це слива, слива буде. Слива буде. Це яблуня є така. Яблуки будуть. То черешня. А це в нас стріляють. Це війна. Це війна, на жаль. Мама кричить: Олег, тікай. Куди ж ти утечеш? Цибулька, клубничка. Я її прополов хорошенечко вчора. А тут кусочок сирої землі, поэтому то есть воно не политься, даже тянеться там. Цибулька. Разных сортов. Одного сорта. Сосіянка із семян мелких-мелких. А буде крупна цибуля, її прорядити треба буде. Це помідорчики. Розсади. Трошки вони переболіють, бо ми їх тільки позавчора посадили. А потім будуть класні помідорчики.
Тут теж помідори з сім'ян тільки вже посаджені. Помідори 3 рядочка. Цибулі. Цибулі багато садимо, бо любимо цибульку. Це 2 річечки вчора посадили сімена огурців. Огурчики будуть. Чесночок. Тут морковка посажена. Тоже її треба буде потім прорідити, хай хорошо зійде. Ну і все, а це картошка, картопелька. В цьому году хотіли менше садити картошки. А вийшло як завжди. Тут теж у нас картошечка, вчора ми це досадили. Ця вже зійшла. А це ми вчора досадили картопельку. А цю картошечку ми в кінці ще марта садили. Може навіть не в кінці, ну в другій декаді місяця. А це вчора тут кавуни посадили, баштан. Щось буде. Це мама дала пів огорода Сергійку під люцерку, тому що тяжело великий город уже оброблять так. Поэтому так спокійніше. Сергійко коса собі і 2-3, а буває 4 рази в год. В цьому году взагалі дождя багато, то бачите, вже скоро скашувати треба. То я думаю, може в цьому году, якщо літо не буде засушливе, то буде і 4 рази укос козочкам. Цибулька. Произведение искусств. Класс. Полуничка буде. Дощ, бачите, як землю позабивав. Вчора я хоч тут такий, де більше бур'ян, сапочка його щесала, а це перепушити треба, ну а ждать поки воно підсохне. Ось такі справи. Можна ручки помити. Коли воно закінчиться ця війна, один Господь Бог знає. Ось така прогулочка по маминому дворику в селі. Все найкраще вам, любі. В серці Бог сильніше всіх оперей.